Добрий день, Івано-Франківськ! Добрий день, Київ, добрий день, вельмишановна Марина Миколаївна, вельмишановні Що, вже колеги. інтернет включили в Івано-Франківську? Так, уже, слава Богу, все в порядку, інтернет відновився буквально кілька годин тому назад. Я не знаю, якась технічна проблема була в одного із найбільших провайдерів в нашому місті, але вже, слава Богу, все в порядку. Як це Івано-Франківські Карпати без інтернету? Ну, є ще мобільний інтернет, він інколи виручає. Дякую, дякую. Ну, мені то казала Олена Окіндінівна, що дуже погано, що ми не зробили укупу. Якраз і Рябенко з ковідом, його доповідь, якраз і її доповідь, і вашу доповідь. Ну, але мені здається, що ми всі трошки про ковід що сказали. Ось, ну, але все ж таки інтернет вже є, і то ми можемо з вами спілкуватися. Ну, пусть ковідний синдром, до вас вже є багато питань. Так що, мабуть, давайте починати, але розкажіть про себе, хто ви є, де працюєте, ось, а потім вже ваша презентація і вже готові питання до вас. Дякую. Ще раз доброго дня, вельмишановні пані та панове. Мене звати Сергій Федоров, я професор кафедри терапії сімейної медицини після дипломної освіти Івано-Франківського національного медичного університету. Головним чином працюю в галузі кардіології, але так склалося, що із середини березня кардіологічне відділення Центральної міської лікарні міста Івано-Франківська, на базі якого я працюю від нашого університету, переформатовано в ковідне відділення. З того часу працюю, власне, з пацієнтами хворими на COVID-19. І крім того, працюю ще як лікар-терапевт теж на період пандемії в першій міській лікарні в одному із відділень, яке розгорнуто для лікування цих пацієнтів на коронавірусну хворобу. Я разом з колегами з моєї кафедри проводжу обходи і от, власне, проводжу лікування таких пацієнтів. Сьогодні ми з вами поговоримо про постковідний синдром. Дійсно, є таке поняття, в історичному аспекті воно дещо трансформувалося. Що з'явилося нового, що робити з такими пацієнтами, які перспективи чекають нашу державу, що є зараз цікавого і нового у світі. Сьогодні постараюся коротко це все розповісти. Але насамперед хотів би розпочати свій виступ із слів відомої в Великій Британії блогерші, причому блогерші із хорошої сторони цього поняття. Це доцентка кафедри громадського здоров'я університету Саутгемптон пані Насрін Аль-Альван, яка веде окрему колоночку, окремий блог на сайті британського медичного журналу. І от, власне, вона написала досить хороші слова, що, на жаль, на нинішній день нам відомо досить мало про COVID-19, та ми повинні знати, що не переможемо те, чого не можемо осягнути. І дійсно, з того часу, коли почали говорити про пандемію, з кінця минулого року з'явилося дуже багато нового, старі ліки, які ми вважали, що будуть лікувати пацієнтів, хворих на коронавірусну хворобу, на щастя, відійшли. З'являються нові ліки, з'явилися успішні дані стосовно випробувань багатьох вакцин. Одна із них, зараз нам з вами добре відомо, вже знайшла свого споживача у тій же Великій Британії. І те, що вже відомо про коронавірусну хворобу, що вірус SARS-CoV-2 пошкоджує не тільки легені, але в силу того, що рецептори ангіотензин-перетворювального ферменту другого типу експресуються на багатьох тканинах, на багатьох клітинах, багатьох органів і тканин, поряд із пошкодженням легенів, в яких розвивається зазвичай пневмонія, важких випадків гострий респіраторний дистрес-синдром, мають місце численні позалегеневі прояви COVID-19, як із боку центральної нервової системи, як із боку вегетативної нервової системи, з боку нирок, з боку печінки, з боку шлунково-кишкового тракту, з боку серцево-судинної системи, ендокринної системи. Буквально кілька місяців тому назад описані численні прояви з боку шкіри. І дуже важливо пам'ятати, що пацієнти, які перехворіли на COVID-19, навіть у віддаленому періоді, як кажуть зараз більшість досліджень в терміні до 45 днів, мають високий потенціал появи артеріальних та виносних тромбозів, і тому теж про це дуже важливо пам'ятати.
Якщо ж говорити про постковідний синдром, я знову повертаюся до вже нам відомої пані Насрін Аль-Альван, яка в свій час перехворіла ковідом середньої важкості, не була госпіталізована, перехворіла вдома. Проте у цьому ж своєму блозі на сайті британського медичного журналу, коли вона описувала, як вона своєю малолітньою донечкою гуляла після того, як одужала, як їй важко було пройти кілька метрів, який нестерпний біль в грудній клітці вона відчувала, і вона написала досить цікаві слова, що смерть – це не єдиний несприятливий наслідок COVID-19. Теж поганим наслідком є формування постковідного синдрому. Якщо говорити про поширення постковідного синдрому, то на нинішній день, за даними численних досліджень, поширення досить різне. За даними величезного британського дослідження UK COVID Symptom Study, яке охоплювало велику когорту пацієнтів, котрі були виписані стаціонарів чи і стояли на обліку в своїх родинних лікарів з приводу коронавірусної хвороби, поширення постковідного синдрому не перевищує 10%. В той час, за даними Американського центру превенції і контролю захворювань, за даними одного із їхніх досліджень, це CDC COVID-19 Response Team Trial, кожен п'ятий пацієнт, котрий виписується стаціонару, тобто 20% осіб, які перехворіли на коронавірусну хворобу, мають постковідний синдром. Більше того, мабуть, я також під час моніторингу цього поняття зустрічали в інтернеті вищі цифри. Окремі італійські науковці, окремі німецькі науковці описували, що постковідний синдром зустрічається в 50-60% випадків пацієнтів, котрі одужали від коронавірусної хвороби. Але, очевидно, такі розбіжності були пов'язані насамперед із різним визначенням постковідного синдрому. Пригадуйте, на початку березня, коли вперше почало широко говорити про постковідний синдром, існувало одне визначення, яке говорило, що постковідним можна вважати пролонгацію симптомів після 3 тижнів з моменту появи перших ознак коронавірусної хвороби. Далі говорилося, що пацієнта, в якого утримувалася симптоматика упродовж 12 тижнів і більше, тоді виставлявся діагноз хронічної коронавірусної хвороби. Тепер, на мою думку, найкращими є настанови британські, це настанови NICE, які створені спільно із Королівським коледжем лікарів загальної практики, які створені всередині листопада 2020 року. Проте, що теж мені імпонує, в преамбулі цих настанов по діагностиці та лікуванню постковідного синдрому експерти пишуть, що визначення постковідного синдрому постійно переоцінюється і буде оновлене негайно, як тільки будуть отримані нові розуміння і дані стосовно тривалого перебігу COVID-19. Так от, відповідно до британських настанов виділяють наступні види перебігу COVID-19. Це гостра інфекція, ознаки та симптоми до 4 тижнів, це триваючі симптомний COVID-19, ознаки і симптоми від 4 до 12 тижнів. І, власне, постковідний синдром, ознаки та симптоми, які виникають під час чи після інфекції, спричиненої вірусом SARS-CoV-2, триває понад 12 тижнів і не пояснюється, до речі, дуже важливо, альтернативним діагнозом. Постковідний синдром зазвичай проявляється цілим спектром, своєрідним кластером симптоматики, які коливаються і змінюються з часом і торкаються практично усіх органів і систем. Теж малесенька ремарка в настановах британської NICE, що постковідний синдром може бути також виставлений і в термін до 12 тижнів за умови відсутності альтернативного діагнозу. Які ж ймовірні причини і який ймовірний патогенез формування тривалого цього постковідного синдрому? Насамперед, більшість науковців схиляється до думки, що так само, як і гострий COVID-19, постковідний синдром – це все ж таки мультисистемне захворювання. Воно виникає, очевидно, як наслідок пошкодження органів мішеней при гострій інфекційній фазі, у наслідок маніфестації відомого нам з вами цитокінового шторму, тобто персистуючого гіперзапального стану.
Можливо, унаслідок тривалої вірусної активності йдеться мова про пацієнтів, котрі тривало дають позитивні реакції при проведенні зворотньої ПЛР-діагностики на SARS-CoV-2. До речі, оця тривала персистенція вірусу описана при ряді інших хворіб. Відомо, що таке спостерігається при патології ряду герпес-вірусів, зокрема віруса Епштейна-Бара. Також описано при гарячці ебола, при кулекоманці і так далі. І нарешті четверта ймовірна причина, яка може обумовлювати виникнення постковідного синдрому, це неадекватна відповідь гуморальної ланки імунної системи, яка проявляється неадекватним виробленням антитіл. Сприяючи чинники традиційні для більшості захворювань, насамперед шляхом певних досліджень ретроспективного аналізу з використанням певних статистичних технік, було виявлено, що частіше за все постковідний синдром виникає у людей із низькою фізичною активністю до хвороби і, звичайно, під час хвороби. В даному випадку вже йдеться мова про середньотяжкий і тяжкий перебіг COVID-19. За умови наявності супутніх захворювань серцево-судинних, цукрового діабету, хронічної хвороби нирок, хронічно-обструктивної хвороби легенів і так далі. І, звичайно, певне значення мають психологічні чинники. Досить часто ми з вами спостерігаємо в своїй повсякденній практиці, що третини пацієнтів мають місти ті чи інші зміни з боку нервової системи, в тому числі з боку вищої нервової діяльності. Розвивається тривожність, депресія. Досить часто навіть, здавалось би, здорові люди, які втратили свій бізнес в умовах пандемії, теж це, як кажуть науковці, чинить певний тягар і сприяючий чинник для появи постковідного синдрому. Які ж основні прояви постковідного синдрому? Теж відповідно до статистичного аналізу Американського центру превенції і контролю захворювань, найчастішими симптомами є задишка, втома, кашель, артралгія, біль в грудній клітці, порушення когнітивних функцій, депресія, міалгія, головний біль, гарячка і відчуття серцебиття. Рідше зустрічаються більш тяжчі прояви постковідного синдрому. Це міокардит, це симптомна чи безсимптомна дисфункція лівого шлуночка, якщо йдеться мова про серцево-судинну систему, порушення функції легенів, фіброз легенів, гостре пошкодження нирок, тривала висипка чи алопеція, якщо йдеться мова про пошкодження шкіри і додатків. З боку центральної нервової системи порушення смаку і нюху, порушення сну, порушення пам'яті, та ж сама депресія, тривожність і зміни настрою. Які ж групи ризику виникнення постковідного синдрому? Насамперед, це пацієнти старших вікових груп, пацієнти після тяжчих форм COVID-19 і вже згадувані сьогодні мною супутні коморбідні стани, серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, ожиріння, хронічна обструктивна хвороба легенів і так далі. Проте, буквально місяць тому назад було опубліковані цікаві результати датського дослідження, датське опитування, яке було проведено легеневою датською фундацією разом із центром СІРО і Макстрікським університетом. Що було відмічено? Що в дане дослідження, в дане опитування були, власне, залучені молоді люди. Люди без надмірної ваги, тендітні, які займаються спортом. Серед 1600 осіб, які були залучені до даного дослідження, 90% не були госпіталізовані, тобто це були малосимптомні або взагалі безсимптомні форми перебігу COVID-19. Більше як 40% випадків взагалі не діагностовані сімейним лікарем. Ретроспективно в таких людей, які на той час себе відчували здоровими або мали якесь одногодинне, одноденне нездужання, виявляли потім методом імуноферментного аналізу антитіла. Так от, навіть в таких людей відмічався постковідний синдром. Найчастішими симптомами впродовж 3 місяців після перших ознак була задишка, важкість дихання, тяжкість в грудній клітці, головний м'язовий біль, біль між лопатками, серцебиття, відчуття прискореного серцебиття, запаморочення і кашель.
Ще цікаві результати дослідження, які вже, власне, торкаються тяжких пацієнтів. Пацієнти, які тривалий час перебували на кисневій терапії, або були переведені в відділення інтенсивної терапії, і частка із них піддавалася механічній вентиляції легенів. Величезне крос-секційне дослідження показало, що задишка, тривала задишка, трьохмісячна і більше, зберігається більше як 70% пацієнтів після відділень інтенсивної терапії, проти 60% пацієнтів, котрі госпіталізувались у звичайні відділення. Відповідно, відчуття нестачі повітря 66% після бріту, проти 40% при звичайній госпіталізації, і психологічний дистрес щонайменше удвічі частіше траплявся у пацієнтів, які були госпіталізовані у відділення реанімації. І повертаючись назад до британських настанов по діагностиці та лікуванню пацієнтів з постковідним синдромом, до речі, це практично єдині унікальні настанови, які мають місце сьогодні для лікування і діагностики саме цієї когорти пацієнтів. Теж хочу сказати, що останнє оновлення цих настанов відбулося наприкінці листопада 2020 року, проте експерти говорять, що всередині грудня очікується повторне нове оновлення. Що говорять ці настанови стосовно клінічної оцінки пацієнтів з підозрою на постковідний синдром? При розвитку нових симптомів через 6-12 тижнів після COVID-19 необхідне ретельне обстеження лікарем загальної практики з метою виключення альтернативного діагнозу. Важливий скринінг пацієнтів з постковідним синдромом для забезпечення професійної допомоги, в тому числі із залученням мультидисциплінарної команди. Дуже важливо враховувати відмінності між постковідним синдромом і ймовірними ускладненнями гострої COVID-19. І дуже найбільш ретельне спостереження рекомендовано все ж таки за тими пацієнтами, які виписані із відділень реанімації інтенсивної терапії. В цих же настановах поданий маршрут пацієнта з підозрою на постковідний синдром. Обов'язково клінічне спостереження чи за допомогою якихось технічних засобів, телефону, відеоконференції з сімейними лікарями. Досить часто навіть рекомендують візити face-to-face, обличчя до обличчя, оскільки це в великій мірі, як говорять британські експерти, зменшує неврологічний тягар постковідного синдрому. В тих випадках, коли з'являються тривалі і яскраво виразні симптоми постковідного синдрому, таких пацієнтів, отут, будь ласка, дуже важливо, в Британії відправляють у спеціальні постковідні клініки для реабілітації. Сподіваюся, що, можливо, і в нашій державі колись будуть ось такі постковідні клініки. Що робити на первинній ланці? Досить теж непогана, як на мою думку, картинка із британських настанов. Пацієнтам, які дають ознаки постковідного синдрому, рекомендована термометрія, визначення серцевого ритму, артеріального тиску, проведення огляду дихальної системи, загального функціонального статусу, пульс-оксиметрія і призначення клінічних тестів в тих випадках, коли вони потрібні. Не слід, як кажуть британські експерти, рутинно призначати тести, проте в тих випадках, коли ми запідозрюємо пошкодження міокарду, міокардит, запідозрюємо тромбоемболію легеневої артерії, запідозрюємо тромбоз глибоких вен, необхідно провести ряд лабораторних та інструментальних тестів для виключення цих грізних ускладнень COVID-19. Медичний менеджмент, симптоматичне лікування, оптимізація контролю хронічних захворювань. Теж я вже про це щойно говорив, проте ще раз наголошу, обов'язкове вислуховування і емпатія по відношенню до пацієнта. Антибіотики у випадку вторинної інфекції підтвердженої і лікування специфічних ускладнень за потреби. Дуже важливо навчити пацієнтів доглядати за собою і провадити здоровий спосіб життя. Пацієнти можуть самостійно проводити щоденну пульс-оксиметрію, це стосується тих пацієнтів, які відчувають важкість дихання. Важливо увагу слід придавати, надавати до загального здоров'я, а це боротьба з шкідливими звичками, відмова від куріння, обмеження алкоголю і кофеїну, це здоровий сон, здорові дієтичні звички і достатня фізична активність, відпочинок і, дуже важливо, це постановка цілей.
Британське торакальне товариство з метою контролю кашлю в пацієнтів із постковідним синдромом і з метою контролю затруднення дихання рекомендує своєрідні дихальні вправи, оскільки добре відомо, що 80% ефекту залежить від стану діафрагми при диханні. Досить часто при тривалому гострому COVID-19 має місце, окрім того, що пошкоджуються легені, порушується інервація діафрагми, і тому рекомендують спеціальні техніки контролю дихання, глибокий вдох-видох. Таким пацієнтам рекомендують проводити такі дихальні вправи, дихальну гімнастику кілька разів на день. Запропоноване теж дихання за бутейком. Рекомендують інгібітори протонної помпи, якраз на попередній лекції про це ми досить уважно послухали, за умови підозри на ГЕРХ. Досить часто у пацієнтів після одужання з приводу COVID-19 теж верифікується рефлюксна хвороба і рутинна пульс-оксиметрія вдома. Нам відомі рекомендації Американського коледжу кардіологів Американської серцевої асоціації квітня 2020 року стосовно повернення до спорту професійних спортсменів після COVID-19 або повернення до таких лейзі лінивих занять спортом звичайних пересічних громадян, які 2 чи 3 рази на тиждень відвідують спортивні зали. Пам'ятаємо з цих американських настанов, що пацієнт після перенесеного COVID-19 щонайменше 2 тижні не повинен приступати до фізичних вправ середньої і значної інтенсивності. Що ж говорять британські настанови? Після помірної хвороби рекомендується 1 тиждень низькоінтенсивних вправ на розтягнення, це стрейчні вправи, перед тим, як приступати до кардіоваскулярної сесії. Проте, слід пам'ятати, якщо у пацієнта зберігаються якісь скарги з боку серцево-судинної системи, насамперед, слід виключити пошкодження серцевого м'язу з проведенням електрокардіограми, з проведенням ехокардіографії, з визначенням вмісту в плазмі крові серцевого тропоніну як одного із основних маркерів пошкодження міокарду. І тільки тоді, власне, приступати до виконання тих чи інших фізичних зусиль. Якщо ж зберігаються персистуючі симптоми, слабкість, кашель, утруднене дихання чи гарячка, рекомендують обмеження повсякденної активності із врахуванням 60% від порогової максимальної частоти серцевих скорочень. Ще досить цікаві настанови кілька місяців тому опубліковані на сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я, які, власне, торкаються саме проблеми реабілітації і самолікування після COVID-19. Досить цікаві в якому аспекті? В усіх розділах, які мають місце в цих настановах, йдеться мова про контроль хронічного кашлю, про лікування затрудненого дихання, про фізичні вправи, про менеджмент проблем із голосом, менеджмент проблем із їдою, з питтям, з ковтанням. До речі, якщо хтось цікавиться з вас, можете зайти на сайт Всесвітньої організації охорони здоров'я і ознайомитися із цими настановами. На нинішній день тривають щонайменше 2 серйозні рандомізовані клінічні дослідження, які внесені до реєстру Clinical Trials GOV, американського величезного реєстру Американської національної бібліотеки медицини. Одне із них – це започатковане Національним американським інститутом здоров'я, інститутом алергії та інфекційних захворювань стосовно триваючого перебігу COVID-19. І ще одне дослідження – це започатковане університетом Каліфорнії, теж триваючи COVID-19. Що скажуть ці дослідження, ми очікуємо за місяць-два, які результати, можливо, ці результати вже відкриють нам більше, дадуть більше відповідей на ті багато запитань, які мають місце і в діагностиці, і в лікуванні постковідного синдрому. Вашій увазі пропонується клінічний випадок. Один із таких пацієнтів із симптомами, які збереглися після перенесеного COVID-19, а саме важкість на грудній клітці, відчуття серцебиття. Пацієнт, виписаний 3 тижні тому з стаціонару, він має ряд коморбідних станів, зокрема тривалий анамнез артеріальної гіпертензії, верифіковану стабільну стенокардію напруження 3-го функціонального класу. На жаль, далі провадить нездоровий спосіб життя,
курить, сидить, має ожиріння першого ступеня. З боку легенів везикулярне дихання, хороша сатурація кисню 97%. Цільові рівні артеріального тиску, як на диво, досягнуті 130/70. Пацієнт все ж таки ретельний, ретельно приймає кардіологічні препарати. Частота серцевих скорочень 65 ударів за хвилину. Перед тим, як поставити діагноз постковідного синдрому, ще раз хочу наголосити, насамперед треба виключити пошкодження серця. Сьогодні на початку зустрічі ви прослухали чудові лекції, які торкалися власне пошкодження міокарду, появи міокардитів чи інших змін з боку серцевого м'язу і гострого коронарного синдрому, і порушення ритму і провідності, і ці ж самі симптомні чи безсимптомні систолічні чи діастолічні дисфункції лівого шлуночка. І тому перед постановкою постковідного синдрому обов'язково необхідно виключити органічне пошкодження міокарду. Що й було проведено в даного пацієнта? Якщо говорити про електрокардіограму, відмічаються ознаки гіпертрофії лівого шлуночка, ритм синусовий правильний, з частотою 65 ударів за хвилину, відхилення електричної осі серця вліво. Та ж гіпертрофія лівого шлуночка підтверджена при проведенні ехокардіографії. Збережена фракція викиду, відсутні ознаки диск кінезу скорочень. З боку червоної крові загальний аналіз крові, з боку лейкоцитарної формули жодних змін не було, швидкість осідання еритроцитів 4, мають незначні місце, незначні зміни з боку показників ліпідограми, підвищений вміст холестерину ліпопротеїдів низької щільності 3,4. Десятих даного пацієнта, це пацієнт дуже високого ризику, і серцевий тропонін менший референтних значень. Таким чином, для лікування постковідного синдрому пацієнту було прописано наступні пункти. Обов'язково дієта з метою схуднення, обов'язково фізичні вправи, відмова від куріння, внормування ваги. Залишено ті ж препарати, які пацієнт отримував, а це був бісопролол в дозі 5 мг, досягнуто цільові значення частоти серцевих скорочень. Раміприл 5 мг, і раміприл, і бісопролол в цій ситуації розглядаються в тому числі як і гіпотензивні препарати. Далі пацієнт продовжує приймати ацетилсаліцилову кислоту в низьких дозах, збільшену дозу розувастатину від 10 до 20 мг, і додатково пацієнту призначено препарат, добре нам з вами відомий, мілдронат, діюча речовина мельдоній, в дозі капсула 500 мг на добу. Чому була вибрана саме ця доза? Тому що якщо подивитися в інструкцію до використання препарату мілдронат, то при зниженій працездатності, перенапруженні, а також в період одужання, добова доза складає 500 мг, а тривалість курсу терапії складає 4-6 тижнів. Унікальна дія препарату мілдронат, він є своєрідним конкурентним інгібітором гама-бутиробетаїн-гідроксилази. Як наслідок підвищується утворення гама-бутиробетаїн, як наслідок покращується ендотеліальна функція за рахунок посилення біосинтезу оксиду азоту. Нормовується тонус судин, зменшується агрегація тромбоцитів, зменшується загальний периферійний опір судин. За рахунок зниження утворення карнітину відмічається активація альтернативного механізму енергозабезпечення, зменшується бета-окислення жирних кислот, натомість посилюється гліколіз. Як наслідок попереджається пошкодження клітинних мембран, що особливо важливо в умовах сезонних вірусних інфекцій і для реабілітації постковідних пацієнтів. Збільшується використання хімічно зв'язаного кисню. Обмеження накопичення вірних жирних кислот під впливом мілдронату в мітохондріях дозволяє відновити внутрішньоклітинний транспорт і адекватно використовувати енергію, адекватно використовувати АТФ в процесі життєдіяльності клітин. Було проведено ряд досліджень, де мілдронат показав непоганий вплив на імунну систему. В одному із них відмічалося внормування кількості циркулюючих імунних комплексів. Нам відомо, що циркулюючі імунні комплекси, особливо середньої молекулярної маси, високої молекулярної маси, мають здатність брати участь у формуванні різного роду імунокомплексної патології. Зменшується вміст еозинофілів, вміст імуноглобулінів класу І, внормується
сформовується співвідношення між Т-супресорами і Т-хелперами. Більше того, в окремих дослідженнях доведена імуноадювантна дія мілдронату в контексті противірусної вакцинації, йшлося мова про вакцинацію від грипу. Таким чином, постковідний синдром, що необхідно пам'ятати? Лікування COVID-19 після перших 3 тижнів базується на обмежених доказах, і тому ми з нетерпінням чекаємо оцих результатів двох рандомізованих клінічних досліджень, про які я вже говорив, які торкаються саме постковідного синдрому і тривало перебігаючого COVID-19. Багато пацієнтів одужують спонтанно із підтримкою родини, з підтримкою лікуючого лікаря, родинного лікаря, внаслідок відпочинку, симптоматичного лікування і, звичайно, з поступовим збільшенням активності. Домашня пульсоксиметрія може бути помічною в моніторингу порушень дихання і обов'язково скерування до фахівців, робота в так званій команді, мультидисциплінарній команді за умови появи нових респіраторних, кардіальних чи неврологічних симптомів. І наприкінці свого виступу я би хотів сказати, що, як було сказано в одному із відомих фільмів, що взимку холодно тим, у кого немає теплих спогадів. Незважаючи на те, що 2020 рік був стресовим для всього світу, в тому числі для нашої держави, незважаючи на те, що ми продовжуємо боротися з пандемією COVID-19, проте дуже багато було теплих і приємних і зустрічей, і інших приємних особливостей в цьому році, і тому бажаю всім нам з вами залишатися поряд з цими теплими спогадами, адже дійсно вони нас будуть зігрівати в довгі нічні вечори. Я дякую за увагу і повертаюся до вельмишановної Марини Миколаївни, готовий відповісти на запитання.